Тому вся історія ордло, і зараз цей особливий статус ордло, він якби показує немож... ну, нерозуміння зеленої еліти в лапках еліти оцієї зовсім нової ситуації. Вони далі йдуть по мінську. Вони так страшно не ненавидять мінськ. Вони навіть проти Порошенка порушують справу кримінальну за, там, за мінські угоди. Але ж вони перепідписують мінськ фактично. Вони йдуть за мінськом, продовжуючи оцей особливий статус ордло. Це ж мінська тема. Якщо ви так мінськ не визнаєте, якого милого ви йдете на особливий статус для Ордло з тими всіма амністіями? Я би казав розглянути варіант Придністров'я. Це тяжкий варіант, тому що Придністров'я так і залишилося проросійським. І Молдова по своїй суті так само під протекторатом Москви, але це вже зовсім інший порядок денний. Нас не Молдова, ми більша країна. У нас значно більше є проєвропейського проукраїнського сегменту отої нашої умовної нічної варти, яка не дасть скурвитися своєму президенту просто в Росію. Не дасть. Я в це щиро вірю. І вся історія, власне, те, що ви чуєте від Путіна, по. По ордло зайдуть націоналісти, всіх виріжуть. А все це впирається в дуже просте. Я колись про це також метафорично висловлювався. Вся історія Донбасу це історія великої глобальної лінії. Це ліниві люди. Вся історія реінтеграції Донбасу, цього ордло, впирається в єдину їхню вимогу. Ми не хочемо і не будемо мінятись. Ми просто хочемо бути такими, якими ми є. Ми просто хочемо бути. Проросійськими радянськими ватними людьми, які просто мають право такими бути. Питання до українців. Якщо ви говорите про реінтеграцію, чи хочете ви виставити їм умови для їхнього власного міняння, для їхніх власних змін? Оце велике питання. Я не, не маю відповіді, тому що мені здається, Зеленський ще не побачив результату нормандської зустрічі. Оцей нуль в Нормандії. Він повинен все ж таки, я вважаю, трошки переорієнтувати ці всі геополітичні розклади в бік власне не вирішення, а замороження, тому що він Путін не дає вирішувати, не дає.